Щороку тільки на благоустрій Мукачево платники податків зі своїх кишень виділяють по кілька десятків мільйонів гривень. До прикладу, у 2017-му на благоустрій виділили майже 9 мільйонів. 2018-й – 57 мільйонів, 2019-й – понад 71 мільйон. Проте мукачівці задаються одним єдиним питанням – куди йдуть ці кошти? З поїздів приїжджають туристи, деякі на своїх автомобілях приїжджають у город. Подивитися на цю площу. Одні ями, тут ремонт не робився, вже років десь 20. Но тим паче міська влада у 2014 році обіцяла, що ці дороги будуть в ідеальному стані на протязі 2-3 років. Левова частка доріг у Мукачеві, які міська влада обіцяла відремонтувати майже до кінця каденції, залишились без змін, ями, вибоїни, подекуди майже повна відсутність дорожнього покриття. Майже кожен рік на протязі цієї каденції цієї влади на дороги поточні капітальні ремонти виділялися не менше 30 мільйонів кожен рік. Люди, які сьогодні зустрічаються в цьому районі, у цих вулицях, неоднократно говорили, що звертаються не один, не два, не три рази до нашої влади щодо проведення ремонтів. На жаль, влада не прислуховується, хоча вона повинна розуміти, що дякуючи цим людям, в тому числі, вони є при владі, вони повинні служити тільки для людей, не служити для свого власної кишені. Також чимала проблема у місті із зливневими каналізаціями. Нерідко Мукачево перетворюється на справжню Венецію через забиті або й зовсім не працюючі водостоки. Мукачевці наголошують на тому, що на ремонти доріг витрачають мільйони гривень з місцевого бюджету. І за ці кошти підрядники могли б якісно виконувати свою роботу, а міська влада – перевіряти її якість. Тим часом за 2 місяці до виборів влада взялась активно ремонтувати міські вулиці, перекладати бруківку та латати ями. Чому все роблять в пришвидшеному темпі, очевидно, 25 жовтня не за горами, а тоді будуть обирати місцеву владу, і це змушує їх прискоритися. Я взагалі вражена ситуацією в Мукачеві, як ремонтують дороги. І взагалі, чому це відбувається в такому от швидкому темпі. Наша влада наші дороги ремонтує лише тоді, коли от наступають вибори.